свою подорож Вадим Явич вирушив ось таким 50-літровим рюкзаком. Хлопець каже, країни Азії обрав тому, що хотів поближче ознайомитися зі східною культурою. Першим пунктом став Непал. Я приїхав ввечері. І я просто пробував зрозуміти, що тут взагалі відбувається, що тут, до чого, куди тут. Я приїхав, в мене там був якийсь мінімальний готельчик за кілька доларів заброньований. Я приїхав, там кімната вже обійшла цвіллю і все. І в мене там вікно відкривалося, воно як там в Азії часто є. Відразу в інший будинок входило, я сижу в тій такій темній кімнаті з тим світлом. Я не зовсім знаю, що робити, і треба піти щось поїсти. Я так, тобто я просто вдягнувся лише в речі і пішов, запхнув руки в кишені, пробував зрозуміти, де я, що тут відбувається, як тут далі жити. В Непалі Вадим Явич хотів піднятися у гори, але, розповідає хлопець, йому це не вдалося. В Непалі я ходив в похід до базового табору Евересту, і мені не вдалося через проблеми зі здоров'ям цей похід завершити. Тобто це для мене така величезна була дуже невдача, я дуже важко сприйняв, тому що це, ну, я довго хотів, довго готувався, скажімо так, і, ну, через якусь таку, через те, що було не в моєму контролі, і я просто не зміг, і мені довелося повертатися назад. Найдовше хлопець подорожував Індією – 2 місяці. За цей час Вадим проїхав 5,5 тисяч кілометрів і відвідав 20 міст. Каже, найбільше в цій країні запам'ятався Тадж-Махал. При тому, що він такий відомий, розрекламований, і там можна очікувати, що ти прийдеш, і, ну, та що там, ну, буває таке, що ти там очікуєш, і воно очікуванням не відповідає, тому що вже така от ореол прямо над тим місцем є. А тут насправді, при тому, що всі знають, всі розказують, як красиво, і все рівно там відкриваєш, ти заходиш через ті величезні ворота, і в тебе перехоплює подих. Найбільш екстремальною ситуацією, за словами Вадима Явича, була зйомка порнографії у Таїланді. Вже під кінець подорожі, коли я був в Таїланді, я вже так, те, що я казав, я був на місці, і от я так, було кілька таких ситуацій, ніби сходинок, де я міг відмовитися, де я міг повернути назад, сказати, ні, мені це не треба, але я так, іти з потоком, ну, нехай подивимося, що з того буде, І от так дійшло до такого моменту, не вдаючись в деталі, що мені довелося стати оператором порноролику. Тому... Лише оператором? Так, лише оператором, Слава Богу, лише оператором. Впродовж 9 місяців хлопець подорожував сам. Каже, хотів не просто подивитися на Азію, але й знайти рівновагу у собі. Це, звичайно, безкінечний процес, але я вважаю, що те, за чим я поїхав, я знайшов. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.